Я хочу собі такого мужчину, такого. Ну, такого, щоб він був багатим. Ну, не показував, що він багатий. Він щоб забирав деньги, ну, на дівчинок. Ну, не на проституток, ну, щоб там купляти їм там духи, цвіти, собі костюм там на свідання. Такий, щоб він був накачаний, саме головне. Отут раз, два, три. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість кубиків. Обязательно прес. Мускули, щоб мене захищав, щоб такий вообще. І от мені треба, щоб він мені все время давав деньги на манікюрчик, педикюрчик. Ну я не буду красити, буду акуратненько, у мене буде ножки всі блистіть. Я така йду, така попочка четвертий розмір, грудь четвертий і третій з половиною розмір. Я йду, сльози душать в душу, голос мой простужий, і вообще. І вони всі так до мене пристають, і я не знаю, і мені треба вибирати. Ну, я буду у них всіх перепитувати, хто який. Вони мені будуть казати. І якщо це окажеться неправдою, я його просто кину і піду виберу собі другого. Ну, мені головне, що він був такий, деньги забирав там на мої духи, там, на цвіти. Ну, не на проституток. А ким работав? Ким не работав? Я даже не знаю. Наверное, щоб работав. Или цим в банки, или милиционер. Милиционер? Не, я не знаю, кем работать. Мусором? Не. Гаишником хай работает. Не, не. Гаишником. Да, гаишником. Останавливает машину и берет взятки. Да, и друге, щоб він ще работав оцим, що буде в спорті робити, в спортзалі всім кажуть. Тренером. Тренером, да, і буде казати, дивіться, який в мене прес. Хочете собі такий, качайтесь. Такий, що він злий буде. А для мене, ось ці пусінки, моя киця, пошлі я тобі духи куплю, пошлі я тобі те куплю, ось яка киця. Так, в тренеру маленька зарплата. Ну, мені пофіг, де він буде робити, мені треба, щоб він багато зарабатував. А де багато зарабатував? Ну, юристом, щоб він був. Юристом? Да. Судьєю? Да, і в банки. І приносив мені кучу бабла. І ось ці шиши мені дуже треба. Шиши? Да. Буду робити собі манікюр, педикюр, але ніяких перекрашувань, ніякої косметики. Манікюр, педикюр, шиши. Мені треба шиши. Бай-бай.